Для інспектора управління патрульної поліції Василя Іванчука це перша ротація на схід. Їдемо з досвідченими хлопцями, котрі вже відбули декілька ротацій. Основне наше завдання – забезпечення громадського порядку на блокпостах, контроль транспортних засобів, які в'їжджають на підконтрольну територію України, забезпечення порядку. Думок ухилитися від поїздки не було, тому що це обов'язок кожного поліцейського, котрий служить своїй батьківщині, своєму народу. Проводить Василя його мати Любов Іванчук. Коли син вирішив, що він поїде в АТО, звичайно, він зразу повідомив мені, як мамі, пережиття були і є, але я розумію, материнське серце завжди піклується про дитину, і хай їх Бог охороняє. В зоні операції об'єднаних сил поліцейські нестимуть службу на блокпостах і будуть забезпечувати правопорядок, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Перед від'їздом він проводить поліцейським інструктаж. Ви повинні бути взірцем Тернопільщини, і люди повинні вас зустрічати і проважати як своїх близьких людей. Перед поїздкою на схід поліцейських благословляють священники. Ви своїми головами і своїми серцями захищаєте нас. Для кожного з нас знати вас, бачити вас, дивитися вам в очі – велика честь. І просимо і молимося, щоб ви гідно виконали свій обов'язок.